Hey guys, do you want to know the difference between three Slavic languages? Ukrainian, Russian and Belarusian. So you're welcome. Today I will tell you how different can be Slavic languages that is in the one area of Europe. I'm not expert in Belarusian language, that's my first experience, so maybe I was a little wrong. But generally I think you can understand the difference. Okay, so let's go. Доброго дня, сестро. Добрий день, сестра. Добрий день, сестра. Я бачу, ти одна вдома. А де батьки? Я бачу, ти одна вдома. А де батьки? Я вижу, ти одна вдома. А где родители? До бабусі поїхали обидвоє. Повернуться тільки ввечері. До бабулі поїхали обидва. Вернуться тільки ввечері. К бабушці поїхали обоє. Вернуться тільки вечером. А чому вони мене не попередили, що поїдуть? А чому вони мене не попередили, що поїдуть? А чому вони мене не предупредили, що поїдуть? А вони спочатку не планували їхати. А вони спочатку не планували їхати. А вони спочатку не планували їхати. Потім бабуся зателефонувала, просила, щоб вони приїхали, допомогли їй. Потім бабуля потелефонувала, просила, каб вони приїхали, допомогли їй. Потім бабушка позвонила, просила, щоб вони приїхали, помогли їй. Їй потрібно, щоб тато старе дитяче ліжечко зібрав і відвіз, куди потрібно. Їй треба, каб тата старий дитячий ложачок забрав і відвез, куди треба. Їй треба, щоб отець забрав стару дитячу кроватку і відвез, куди потрібно. Ліжечко? Навіщо? Ложачок? Навошто? Кроватку? Зачем? Ти ж іще не знаєш. Ти ж іще не ведаєш. Ти ж іще не знаєш. Сьогодні рано вранці народилась маленька дівчинка. Сьогодні рання раніця і народилася маленька дівчинка. Сьогодні рано утром родилась маленькая девочка. So now you hear the difference between three Slavic languages. How you feel it? Is it different? Is it similar? Or it's all the same for you because you never hear Slavic languages? I'm so happy to write your opinion on comments. You're welcome. Thank you.